медіа дізналися, хто віддав наказ розстріляти українських військовополонених під Кринками. В головному управлінні розвідки заявили, що наразі цю інформацію перевіряють. Нагадаю, що днями у мережі росіяни оприлюднили відео з розстрілом українських військовополонених під Кринками. База даних про окупантів та колаборантів Evocation заявляє, що наказ віддав військовий злочинець, терорист, нехто полковник Сергій Іштуганов. Представник головного управління розвідки Андрій Юсов заявив, що координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими збирає та перевіряє інформацію щодо цього чергового воєнного злочину російських окупантів. Згідно з даними Evocation, розстріл українських військовополонених скоїли військовослужбовці 328-го полку 104-ї дивізії повітряно-десантних військ Російської Федерації за наказом Іштуганова з метою залякування бійців Збройних сил України. Терористи, злочинці, нелюди. Сам полковник цей воює проти України. Звісно, звання вони своїх цих не варті, цих звань, що їм роздають. Спочатку повномасштабного вторгнення він воює, але це недовго, поки що він воює. Воював у складі 31-ї десантно-штурмової бригади, де був заступником командира. Саме цей підрозділ намагався захопити аеродром Гостомель під Києвом. Живучий якийсь, ну нічого, доберемося. В грудні 2022 року Штуганов отримав нагороду від російського правителя, від російського диктатора Путіна, зірку Героя Росії. Ось такі в них герої на території Російської терористичної федерації. Полк, який він командує з листопада, перебуває на Херсонському напрямку, зокрема, лівий берег Дніпра. Окупантів цього полку неодноразово також звинувачували в тих притаманних їм властивих методиках життєдіяльності у вимаганнях, грабежах і вбивствах мирного населення на тимчасово окупованій частині Херсонщині, а їхні командири прославились жорстокістю до особового складу. Ну і це ще, звісно, не все, тому що війна, вона переноситься у різних проявах на території Російської Федерації, не лише тим, що там горять кораблі, а тим, що там горять спиртзаводи, нафтопереробні заводи, воєнні аеродроми, заводи, де виготовляються безпілотники. Друзі, уявіть собі, от я перераховую, це ще не починала. Навіть рік тому ми не могли уявити, що завдяки нашим розвідникам, завдяки нашим силам оборони, завдяки нашому потужному виробництву дронів дальнього радіусу дії, завдяки нашій спільній роботі ми зможемо говорити про таку кількість вражених, палаючих об'єктів на території терористичної федерації. Що й має там відбуватися, горіти буде ще більше і ще далі. Географія розширюється, як повідомляв нам Білти, не лише. Ми вже готуємо запускати безпілотники, які б'ють на 2000, а то й за деякими даними на 2500 кілометрів плюс. Тож все буде горітись, горіти, палати і знищуватися там, тому що Росія живе заради того, аби знищувати українців і знищувати мирних людей, і просто знищувати все живе. Але воно їм все повернеться. На загал, ось ця вся така воєнна реальність, вона просочується крізь все в Російській Федерації. Ну і вони там взагалі, це ж не жарти про те, що будуть боярышники бунти, там, якщо подорожчає алкоголь. Та це ж насправді їхня реальність.